Будь ласка, зараз у нас з вами літературне читання. Ми продовжуємо з вами працювати над темою «Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми». Так, ми в цій темі працюємо над творами, так, над віршами про Україну і знайомимося іще додатково із творчістю видатних українських письменників, так, які пропонують нам дуже цікаві і корисні, як казочки, так, звичайно, і оповіданнячка. Так, будь ласка, сьогодні на уроці ми будемо з вами повторювати та пригадувати, будь ласка, тому що неодноразово ми працювали із творчістю цієї української письменниці, так, і сьогодні девізом, точніше, темою нашого уроку. Такі є слова, будь ласка. Майстра славить його творчість за зіркою Мензатюк. Ми працювали і читали і по позакласному читанню, і в другому класі з її творами, оповіданнями. Сьогодні ми познайомимося, будь ласка, з її таким оповіданнячком, яке має назву «Квіти з Петриківки». Будь ласка. Але для початку, як завжди, ми трішечки з вами порозгадуємо ребуси. Подивіться, будь ласка. У нас є початковий склад «жо». Далі, хто це в нас такий? Жи. Хто? Кіната. Джин. Але перша буковка «д» міняється на буковку «Р». І яке виходить слово? Жоржина. Жоржина. Жоржина, правильно, це квіточка така, молодці. Далі. Жорна. Це що? Троянда. Так, а ну подивимося, молодець, Златуня, троянда, правильно. Бо бачимо, що у нас? Торт, так, торт. Ди міняється на я, троян і дах. Х прибирається, троянда. Молодці. Далі. Ря, а це лист. Дві букви прибираються і утворюється яке слово? Ряст. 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 Далі. Дз. Це що у нас? Фар. Палітра. Фарба. Фарби. Фар прибирається. Ви. Чи ні, це не фарби, це акварель, мабуть, так? Там стрілка показує на красний цвіт ще. А, значить, це червоний. Ану, дивимося. Чер прибирається. Й прибирається. І у нас то це кит. Ану, дзвоники. Дзвоники, правильно, дзвоники. Знову, ну от бачите, ви угадували, Яна Сергіївна така сама, молодець, Рінат. Дз у нас є потім акварель, точніше, о, кажу акварель знову, червоний, чер прибирається, вони прибирається, кит прибирається, остання буква, так, ти. І утворюється слово дзвоники, це квіточка, дзвоники. Так, яблуко. Шоста буква А. Яблука. Яблука, правильно. Молодці. Яблука. Так, молодці. Так, отже, сьогодні на уроці ми працюємо з оповіданням «Зірки Мензетюк, квіти з Петриківки». На сторіночці, будь ласка, 151. Один. І як завжди, ми починаємо нашу роботу із ознайомлення слів, які будуть зустрічатися в нашому тексті. Виразно, з правилами дотримання, будь ласка, інтонації, наголосу, прочитай, будь ласка, ці слова, Максим. Петриківка. Безсніжний. Оранжерея.
Дніпропетровський. Дніпропетровський. Петриківка, Безсніжний, Оранжерея, Дніпропетровський. Отже, на сторіночці 151 ми бачимо з вами нашу цікавинку, наше оповідання. 151 і 152. Квіти з Петриківки. Будь ласка, давайте почнемо читати і дізнаватися, чому ж саме таку назву має це оповідання. Будь ласка, Даша починає читати, ми уважно слідкуємо, зупиняє, продовжує хтось інший. Тату, попросила Катруся, розкажи про щось чарівне, але про таке, що ти його бачив сам. Гаразд, помовив тато. Чарівне мені справді траплялося, і він розповів ось про що. Софія, одного разу я їхав степом за Дніпром, а був то зимовий день. Степ лежав безсніжний, у ньому ставало сумно й холодно. І раптом я в'їхав у село. Повнісіньке квітів. Саме так квіти цвіли серед зими, точнісінько, як улітку. Далі, будь ласка, Злата, Свистун. Знаю, вигукнула Маруся. Взимку квіти ростуть в оранжереях. Оранжереях. Тільки вони не чарівні. А тож погодився тато, квіти ростуть в оранжереях. Але ці позацвітали на стінах і на тарелях. На скриньках, на жовкових хустинках та дитячих холисках, на чайниках із чаєм. Далі, будь ласка, продовжує Діма. Діма. Ну, чому не слідкуємо? А було? А було це в селі, що зветься Петриківка, і лежить воно в степу на півдні України. Знаю, вигукнула Маруся, Петриківка в Дніпропетровській області, а квіти мальовані. Так, так, дякую. Будь ласка, Діма, Саша Штамбур. Правильно мовив тато, але тату питалася Катруся, звідки взялися ці квіти на ім'я народний розпис, самі виросли, чи як вони також прийшли з давніх часів, колись по всій Україні малювали на печах і стінах квіти півнів, голубів. Дякую, Максим. Далі. І в Петриківці малювали, бо то було село козацьке. У ньому жили городні
Горді. Є гарні люди, і любили вони також усе гарне. І любили вони також усе гарне. Будь ласка, далі Давид Коршаков. Фарби тоді робили з лушпуння, лушпиня, цибулі, з буряка, чорної шовковиці, навіть із бур'яну малювали. Кожна господиня, а найкраще Тетяна Петриківська малюють свої квіти для всієї України. Дякую. Далі Єгор. Для всієї України. Та це все не та це ще не все професійний художник і професійні художники і художники навчаться. Вчаться народного розпису, малювати по-українськи, бот роянда, калина, скрізь ростуть однакові, але так, як у Петриків ці їх не малюють більше на ніде іде в світі. Дякую, Кароліна. Далі. Мікрофон. Кароліна, мікрофон. Давид, читай, будь ласка, Тимченко. Петриків ці малюють все, що гарно відповідав, та додаю, а гарно все, що не гляну. Далі, далі. Петриків ці мають свої малярські таємниці, фарбу вони додають малярші жовто, калину, вони просипаються. Усі тут дерев'яний, кінчик там велика зріба на розгодина. Щоб наводити пожежити на листя, аби велики не копують у кромниці, а кров'яці в самиць потечні щасті. Андрюша, далі. Через те, кажуть, ніби в Петриківці всі коти самі з котячої шерсті, через те, кажуть, ніби в Петриківці всі коти без хвості, але це неправда. Я сам бачив, що вони з хвостами, а от голови тримають трохи вище, бо навіть вони пишаються чудовими петриківськими квітками. Петриківськими квітками. Отже, подивіться, будь ласка, скажіть, чому назву, чому наше оповідання отримало назву «Квіти з Петриківки»? Тому що там рисують квіти. Там квіти з Петриківки. Тому що тут малюють народним розписом квіти з Петриківки. Тому у нас і має назву наше оповідання «Квіти з Петриківки». Скажіть мені, будь ласка, а де ж знаходиться це село Петриківка?
На Дніпропетровській області. В нашій рідній Дніпропетровській області. Так, знаходиться це мальовниче село, в якому є село, в якому роблять ось такий петриківський розпис. Так, отже, подивіться, будь ласка, давайте ще раз подивимося. Тобто, що, як тато говорив, що таке село, так, навіть взимку там ростуть квіти, так, серед зими, так, ростуть квіти скрізь. І як він говорив, що це село в Дніпропетровській області, і як він описував, що, отже, дивіться, ось оцей розпис, це є народний розпис, і цей розпис прийшов ще з давніх часів, колись по всій Україні малювали на печах, стінах, квіти, півні та голубів, і в Петриківці малювали, бо то було село козацьке, і в ньому жили горді та гарні люди, і робили вони так також усе гарне. Тобто Петриківка – це козацьке село, в якому проживали козаки, горді та гарні люди. І тому в цьому селі так і залишилося й до сьогодні ось такий гарний розпис. А давайте подивимося, з чого вони робили, пригадаємо ще раз, з чого ж вони робили, будь ласка, фарби. Давайте прочитаємо ще раз, будь ласка. Будь ласка, Льоша, прочитай, з чого вони робили фарби. Фарби тоді робили з лушпиня, цибулі, з буряку. Чорної, шовковиці, навіть із бур'яну. Отже, подивіться, із лушпиня, цибулі, бурячка, чорної шовковиці і навіть з бур'яну робилися фарби. А, будь ласка, ми читали, що у фарбу вони додають курячий жовток, та калину вони малюють пальцем, і в хід ідуть дерев'яний кінчик пензлика і зрізана рогозина, щоб наводити прожилки на листі. Пензлики вони не купують, а роблять самостійно із котячої шерсті. Так, шерсть, ну, говорять, що ця котяча шерсть, вона дуже добра і гарна для малювання. Але це не значить, що коти без хвості, правильно? Добре, будь ласка. Отже, яка інформація з тексту вам була вже відома? Чи знали ви, що, наприклад, село Петриківка є в Дніпропетровській області? Так, знаю. Чи ви дізналися, коли ми прочитали це оповіданнячко? Я коли прочитав, я це знав. А чи узнав? А коли я не читав, я цього не знав. А чи знали ви, як раніше робили фарбу? З чого робили? Ні. А чи знали ви, що люди у Петрик... А чи знали ви, що пензлики роблять із котячої шерсті? Ні. Ні, отже, бачите, скільки цікавої інформації ми з вами дізналися. Скажіть, будь ласка, між ким іде розмова у цьому текстику? Тато і дівчинка, і його донечка. Між татом і донечкою іде розмова про мальовниче село Петриківка, в якому... як би кажучи, щорічно або кожного як ото року весь рік квітуть квіти. Так, добре. Знайдіть і прочитайте речення, в якому сказано, де розташована Петриківка. В Дніпропетровській області. Отже, як тут сказано, що тут сказано, як по текстику сказано, що так, отже, Петриківка в Дніпропетровській області, правильно. А знайдіть і прочитайте речення, у якому сказано, як називається дивовижна квітка в Петриківському розписі, що росте тільки в казках. Хиба. А ну, будь ласка, де це написано? Знайдіть речення, в якому сказано, як називається дивовижна квітка в Петриківському розписі. Вас не чути.
Знайдіть, будь ласка. Вас не чути. Вас не чути. Вас не чути. Пане Сергіївна, вас не чути. А зараз не чути? Знайдіть, будь ласка. Ну ваш же ж найкраще. Аня, ну якщо мене не чути, то його ж можна прочитати. Знайдіть, будь ласка, речення, в якому сказано, як називається дивовижна квітка в Петриківському розписі, що росте тільки в казочках. Ну? Ну, є така квітка? Яка це квітка? Кучерявка? Так, а ну, будь ласка, ні. А ну, дивіться. Ще дивовижна, правильно, кучерявка, так. Отже, у нас є ще дивовижна квітка кучерявка, яка росте в казках, так, яка росте в казочках. Квіточка має назву кучерявка. А чому ми про це ніде не читали? У нас що, десь був пропущений абзацик? Що у Петриківки малюють усе, що гарне, оповідав тато, а гарне все, що... на все, що не глянь. Отож, на малюнках квіти з саду і городу, чорнобривці, мальви, айстри, соняки, бо їх багато у степу. А ще дивовіжна квітка кучерявка, яка росте в казках. А ще ж виноград, полунички, калина. Малюють дрібненьке листя і траву, їх називають папороть. Малюють зозуль і півнів серед квітів, а часом і козаків із дівчатами, і коників, і воликів, і все. Отже, про які малівські таємниці петриківців розповідається у творі? Про які малівські таємниці? Петриківці мають свої малівські таємниці. Які саме? Що вони додають у фарбу? Чим вони малюють калину? Пальцем. Так, з чого вони роблять пензлики? Із котячої шерсті. І, будь ласка, отже, сьогодні ось оце таке цікаве оповіданнячко про квіти з Петриківки. Із цього оповіданнячка ми можемо дізнатися дуже-дуже багато цікавої, корисної інформації, так, як про яку ми вже з вами дізналися. Отже, тепер дайте відповідь мені таке запитання. Про що йдеться в цьому оповіданнячку? Про тату і... Про що? Про квіти. Про квіти. Про квіти, про Петриківськ, село Петриківку, яка знаходиться в Дніпропетровській області, і про квіти, які ростуть у цьому селі весь рік, правильно? Весь рік. Так. А про що розповів тато донечкам? Розповів, що... В Україні є таке село, ну ми тільки що майже сказали, дали відповідь на це запитання, в якому? Є квіт. В якому ростуть гарні квіти щорічно, цілий рік, правильно? І розповів про те, як же створюють саме ці квіти. Скажіть мені, будь ласка, який би малюнок чи ви б намалювали до цього оповіданнячка? Квіти, так. Я б нарисував би сад з Я би намалював село з квітами або. Село з квітами, так, добре. А які картини природи нам подобаються найбільше? Весна. Пейзажі, правильно? Там, де зображено, що у нас? Там, де зображено... Природа, так, наприклад, там річечка може десь протікає, так, добре. А скажіть мені, будь ласка, а якими словами ви б описали народний розпис?
Ні, при чому тут оповідання? От народний розпис. Петриківка, так, село Петриківка, от в ньому виконують народний розпис, так, розписують в народному стилі. Так, а якими б ви словами? От який це народний розпис? Це що в першу чергу? Це рідний край. Це що? Україна, правильно? Тому що ну, народ створював народний розпис, на, ну, як мотивуючи себе, що ми живемо в Україні. Так, добре. А зараз, будь ласка, ви вдома ще раз виразно читаєте це оповідання, обов'язково вдумливо, виразно переказуєте його, і на наступний урок ми виконаємо ще декілька завдань по цьому тексту. Так, на цьому, будь ласка, наш урок з літературного читання підходить до кінця. До кінця. Зараз, будь ласка, через декілька хвилин, буквально через хвилин 10-15, я вам надішлю завдання, урок з математики і урок з літературного читання. Я досліджую світ, будь ласка, ви вже самостійно опрацюєте, почитаєте і виконаєте завданнячко в зошиті, я вам надіслала. На цьому наші уроки підходить, на урок підходить до кінця. До побачення. До побачення. Гарного вам дня та гарного вам настрою. До завтра. До побачення. До побачення.